Денис Віленкін, Hummel.net. У мене одразу запитання, чи були у вас сумніви в перемозі, коли Сокер вирвалися вперед? Були, скажімо так. Була така погода, що не дуже ясно, що буде в другому таймі. У нас тільки дві заміни, тільки одна заміна була у суперників. Так що все могло бути. Як ви думаєте, за рахунок чого сьогодні Hummel.net здобули перемогу? За рахунок бажання до перемоги. Ви бачили, що побігли вперед, боролися, так за кожен м'яч. Досягли того, що хотіли. У всіх нас є хороші ігри і не дуже хороші ігри. Оцю гру Hummel.net ви куди піднесли, в яку категорію? Хороший. Був настрій на гру, був результат. Це що нам треба. Дякую, хорошого вам футболу. Успіхів. Валерій Павлюк, Сокер. Аналогічне, мабуть, запитання. Коли був рахунок 2-1 на користь Сокеру, вірилося в перемогу? Чи все так на слизькому? Так, вірилося в перемогу, вірилося в третій, мали забивати, але є ситуація, коли команда більш грамотно і більш фізично, скажімо так, цілісно грала проти нас, тому що ми в певних моментах другого тайму не впоралися саме з тактичними мерзкими установами, просто випали пару разів. Моменти були, мали забивати. І я з великою повагою до суперника, вони нас переграли в другому тайму повністю. Як ти думаєш, якби приїхав Володимир Троян сьогодні, було б вам в рази легше, простіше грати? Чи все-таки суперник? В останні часи життя, якби взагалі не використовую такий формат, коли? Коли б приїхав, подивилися б, а якби зрозуміло, що з ним позаду було б легше, але враховуючи увагу, що він не в формі, скажімо так, після ковіду, я не знаю, чи допоміг би. Всі хлопці біжуть, суперників, і їм повага. Ми, в принципі, я вважаю, що ми самі собі зробили програш, да, а не вони створили. Ми просто не допрацювали в прості дуже речі. Дякую, хорошого вам футболу, успіхів. Дякую.